В залі – родини черкаських прикордонників. Вони понад 20 років чекали цього моменту, розповідає начальник головного центру підготовки особового складу Держприкордонслужби України імені генерал-майора Ігоря Момота Дмитро Коцеруба. В минулому наші військовослужбовці, в більшості своєї, які проходили службу на посадах, різних військових посадах в нашому головному центрі. Звільнились на пенсію, але залишились на обліку. 21 сім'я військовослужбовців Оршанця сьогодні отримала ось ці сертифікати. Для кожної родини сума різна і залежить, наскільки сім'я велика, пояснює полковник Дмитро Коцеруба. У Олега Захарченка троє дітей. Сьогодні він отримав 1 905 081 гривню. Я їх роздам дітям, їм більше потрібніше. Лілія Жалніна прийшла з татом. Говорить, він 27 років стояв на квартирній черзі. Звісно, раді, бо це дуже довготривалий час. Ми чекали цього, і нарешті ми цього дождалися. Гроші люди зможуть витратити на свій розсуд, каже начальник центру. Це можливо житло, це можливо навчання, це можливо інші питання. Всього на ці потреби спрямували більше 25 мільйонів гривень. Це кошти Державної прикордонної служби, говорить Дмитро Коцеруба. Каже, поліпшити житлові умови прагне ще 213 сімей військовослужбовців. Частина із них житло винаймає, частина мешкає у службових квартирах центру. Тетяна Рева, Олег Куреш. Новини на Суспільному. Черкаси.